Він лікує душі, зцілює людські серця та несе Боже Слово для тих, хто найбільше цього потребує. Капелану Павлу Сосницькому всього 29 років, 6 яких чоловік присвятив священництву. Зізнається, відчув, що саме ця справа – його земна місія у цьому житті. Я сам родом з Виноградівського, тепер Берегівського району, села Онок. Там я народився, виріс, познайомився через свою родину з церквою, в котру закохався і вирішив на певному етапі свого життя, що хочу ціле своє життя зв'язати з церквою, стати священником. Служив для декількох парафій і з часом також став таким капеланом при нашій міській лікарні Святого Мартина, де допомагав людям в їхніх хворобах духовно також проходити цей шлях лікування, відновлення через таїнства, через літургії, через сповідь. Та з початком повномасштабного вторгнення отець Павло зняв ризи та одягнув військову форму. Він не покинув служити Богові та людям, а став військовим капеланом. Це рішення далось йому досить легко, адже священники допомагають тим, хто найбільше цього потребує. Тому служіння отця продовжилось у військовому госпіталі. Я зазвичай, чи за своїм характером, дуже спокійний. Я люблю співставляти різні факти, зважувати всі за і проти. І фактично в той момент, коли постало переді мною питання, бажання бути військовим капеланом, то я, не вагаючися, пішов. То для мене природньо, чи як я казав на початку, для мене то певне покликання служити для людей у потребі. А тепер, коли наша держава переживає цей час повномасштабного вторгнення, коли нас просто вбивають, хочуть нас знищити як народ, як суспільство, то я навіть не сумнівався, я хотів. Капелан розповідає, що військовим, що проходять реабілітацію у госпіталі, в першу чергу потрібен друг. Людина, що вислухає, допоможе та підтримає. Адже головним принципом служби та й побратимства загалом є вираз «біль, що несуть два серця». Отець допомагає захисникам віднайти сенс життя та впоратись з усіма негараздами, що трапились на життєвому шляху. Найперше, що вони потребують, то простого спілкування. Дуже простого, на такому навіть примітивному чи банальному рівні. Що найперше, з чим вони звертаються, чи що видно в їхніх очах. Навіть біблійний принцип, що якщо ми як християни слідуємо за Ісусом Христом, то якщо подивитися на Його життя, то Він завжди починав з простої розмови. Щось комусь давав, з кимось просто спілкувався, а потім, коли людина сама дозрівала до того, то давав їй більше духовного. Усвідомлення потреби чи присутності Бога в їхньому житті зароджується не тут, зароджується на позиціях, тому з цим є якось простіше. Що я не ходжу, як на базарі, і кричу сповідь, хто хоче до сповіді. Вони самі із власного бажання, там, чи телефонують мені, чи коли я проходжуся коло палат, то кажуть мені, що хочуть сповідатися. Павло Сосницький розповідає про бійців з усмішкою, адже кожен з них є прикладом боротьби, сили волі та головне надії. Надія на краще майбутнє, на життя та головне – перемогу. Я покликане для того, щоб їм служити. Тому я так тепло сприймаю і з посмішкою навіть такі ситуації, бо я десь пробую пропустити через себе, порозуміти їхнє становище. І то допомагає мені особисто також сприймати ситуації, котрі виникають в моєму житті, бо я так само людина, як і інші, стикаюся з тими чи іншими проблемами. Але коли бачу їхній шлях, їхню відданість, терпеливість, ті страждання, випробування, котрі вони проходять, то дає мені таке певне заспокоєння, що це в мене добре. Я можу ще більше віддати для них.
Капеланство змінило і самого Павла. Він і до сьогодні вчиться бути військовим, адже отримав звання лейтенанта. Дисципліна, порядок у всьому та фізична витримка – це ті речі, яким чоловіка сьогодні вчать бійці. А він, в свою чергу, допомагає їм знайти шлях до Бога. Вони вчать мене бути військовим, бо то завжди такий виходить дуалізм для капелана, що він ніби наполовину священник, наполовину військовий, чи 100% священник, 100% військовий. І завжди треба вчитися балансувати, розуміти, де ти маєш бути військовим в плані послуху до свого командування. Я розумію, що мій командир несе за мене відповідальність пряму, що я не можу собі дозволити там втікнути, поїхати і так далі. Були історії, що вражали капелана до глибини душі. Він пам'ятає кожну з них та зізнається. Навіть на ліжку у госпіталі військовослужбовці – справжні герої, продовжують боротьбу з самим собою. З пораненням не лише тіла, але й душі. Особливим для Павла Сосницького у спілкуванні з захисниками є сповідь. Я знову ж таки можу лише говорити суб'єктивно із тих розмов чи сповідей, котрі я мав, що то велика допомога для них, що вони можуть дійсно відкритися. Далі їм простіше відкритися для чоловіка. Я не пробую їх якось моралізувати чи задавати якісь питання. Так, ну, зазвичай сповідь починається з того, що я стаю одним великим ухом і просто слухаю. Пробую їм дати Слово Боже для того, щоб вони розуміли, що вони не самі в тих ситуаціях, що всі ці речі люди переживають. І переживали раніше. Все це вже є описано, записано, розказано, що з кожної ситуації, котра стається, з кожного гріха, котрий ми робимо, завжди є вихід. Головною підтримкою для Павла є його дружина. Вона медик, допомагає людям зцілитись фізично, а він – духовно. Звичайно. То було найкраще, що сталося в моєму житті. То моя дружина, котра завжди мене розуміє, завжди мене підтримує в цих речах, є мені завжди на допомозі, щоб я міг теж це служіння своє здійснювати. Бо коли я розумію, що коло мене є та і ті мої діти, ті, хто мене підтримує, то я можу спокійніше робити те, що я маю робити. Павло Сосницький зазначає, що буде служити в госпіталі до тих пір, доки там будуть люди, що потребуватимуть його Божого слова. Хочу дійсно піддатися тій волі Божій, планам на моє життя як людини, не лише як на священника. І, звичайно, служіння, служба у війську, військовій частині змінює моє життя, змінює моє ставлення до життя, змінює мій стиль життя –